така велетенська вирва біля будинку культури. Олексій, ви були всередині, коли прилетів? Да. Як все відбулося? Не можу сказати, в підвалі були, це було неожиданно. Зриви, все, більше нічого не знаю. А взагалі, що тут у цьому приміщенні? Я бачу різні тут гуманітарні... Гуманітарна допомога. Тобто це зовсім не військовий об'єкт? Ні,